28-річна Світлана завітала на захід, щоб познайомити своїх однолітків з аерокікбоксингом. Цьому виду спорту дівчина приділяє весь свій вільний час. Це спорт музикальної форми. Здесь нужно делать удары, будто ты с кем-то борешься. А це Ілля. Він учень 2 класу і теж займається аерокікбоксингом. Йому складно, але сьогодні він впевнено виконує композицію з використанням мечів. Ну, мені подобається працювати з оружием, акробатику прыгати. Ну, у мене з мечами тяжелее, ніж без оружия. Греко-римська боротьба, бокс, аерокікбоксинг, дзюдо, легка атлетика – це ті види спорту, з якими мають можливість познайомитись учні як молодших, так і старших класів. Хтось вперше спостерігає за виступами, а дехто має досвід у спорті. Наприклад, Ірина 5-й рік займається карате. Каже, їй подобаються усі виступи спортсменів, бо вона точно знає, для чого це потрібно. Чтобы вести себе хороший образ жизни, чтобы завоевывать медали, чтобы радовать родителей старших, чтобы быть здоровым, быть в хорошей фигуре. Відволікти від комп'ютерів та смартфонів – саме це є головною метою організаторів. Вони рекламують безкоштовні спортивні секції, які знаходяться поблизу шкіл. Все, аби відстань від дому чи школи до обраної секції не стала на заваді. На сьогоднішній день зробили ми аналіз, батьки відправляють дітей в ті секції, які знаходяться поближе. І ми тим самим намагаємося розказати місту, що є і платні секції, але є і безплатні. І безплатні знаходяться в їхньому районі. Аби зацікавити дітлахів ще більше, організатори влаштували естафети. Для найспритніших підготували дипломи, грамоти та медалі. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.